Акцент на підготовку рятувальників і швидку ліквідацію надзвичайних ситуацій. ДСНС України в Івано-Франківській області взяли участь у реалізації інфраструктурного проєкту «Брідж» в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна». Завдяки співпраці прикарпатські рятувальники придбали тренувальний комплекс, спецавтомобілі та іншу техніку. Як і для чого використовують обладнання, розкаже Тетяна Дадак. Це пересувний пункт управління ДСНС. Ще донедавна на місці надзвичайної ситуації керівництво координувало дії із наметів. Тепер же керуватимуть рятувальною операцією із автомобіля високої прохідності. Він автономний, працює у будь-яких польових умовах. Транспорт оснащений квадрокоптером, тож працівники бачитимуть усе, що відбувається в онлайн-режимі. IP-телефони сучасні з відеокамерами. Сучасними екранами, на яких виводиться інформація будь-якого порядку, маємо змогу безпосередньо з цього місця вийти прямим телефонним зв'язком і мати комунікацію з різними структурами, в тому числі є можливість взаємодії з повітряним судном, яке знаходиться в повітрі, і ми маємо з ним комунікацію і модеруємо його і з наземними підрозділами. Завдяки транскордонній співпраці також придбали тренувальний комплекс контейнерного типу. У ньому рятувальники відпрацьовують із десяток можливих ситуацій. Перше – це гасіння пожеж в замкнутих приміщеннях за високої температури. Друге – там змодельовані сходові клітки житлових будинків там, до третього поверху. Порятунок людей з висоти так само є можливість там відпрацьовувати елементи підняття людини, яка потрапила, скажімо, в заглиблені такі, скажімо, тунелі. Зі слів Володимира Чернецького, схожих комплексів служби ДСНС з інших областей не мають. Вони є тільки у декількох профільних вищих навчальних закладах. Ще одна важлива покупка у рамках проєкту – система моніторингу та навігації руху туристів. В режимі онлайн можемо спостерігати за туристичними групами, і де група рухається, де вони заблукали, де потрібна допомога. Також в рамках реалізації цього проєкту, саме що стосується напрямку туризму, безпеки туризму, розроблений додаток. Рятувальники, по-перше, бачать туриста, який є ідентифікований, бачать, по якому маршруту він йде, і турист може подати сигнал SOS. Участь у проєкті взяла ще одна область – Чернівецька. Поклали оптичне волокно, що з'єднало всі наші будівлі області, що забезпечило безперебійний зв'язок, захищених від хакерських атак. Також ми закупили мультивізор. Це є унікальна українська розробка, що дало доступ до картографічних матеріалів, а також онлайн-зв'язку, а також для облегшення проведення нарад офлайн та онлайн, що дало можливість туди підключити дрони чи карти. Проєкт «Румунія-Україна» спрямований на підвищення рівня підготовки та можливостей нашої країни у сфері реагування на надзвичайні ситуації. У рамках проєкту закупили не тільки спеціалізовану техніку, а й проводили спільні навчання на території обох країн. Бюджет даного проєкту – понад 7 мільйонів євро. Для української сторони було передбачено 2 мільйони євро. Івано-Франківська область мала бюджет, має бюджет в рамках цього проєкту – 1 800 тисяч євро. Сусідня Чернівецька – 200 тисяч. Проводиться підготовка в рамках програми «Румунія-Україна» на період 2021-2027 років. Будуть проводитися інші заходи для того, щоб покращити матеріальну базу рятувальної служби і більш краще, ефективніше реагувати на надзвичайні ситуації. Рятувальники готуються до нових проєктів. В управлінні кажуть, зараз пріоритет – створення центру із підготовки піротехніків для гуманітарного розмінування України.